Їх називають володарями паркету, танцюристами та спортсменами, адже вони гармонійно поєднують мистецтво та спорт, духовний та фізичний розвиток, власні таланти та вміння, професійність та задоволення. Зараз спортивні танці – один з найпопулярніших видів спорту, тому тих, хто має бажання займатися ним, більшає. Спортивного танцю «Еліт» працює у місті 16 років поспіль. За цей час виховав чималу кількість чемпіонів не лише України, а й за кордону. Адже вихованці клубу неодноразово брали участь у міжнародних батлах і займали на них призові місця. Відбіркові внутрішньоклубні змагання зі спортивного танцю, які відбулися днями, свого роду певний старт на шляху до розвитку. Тож їх проведення дуже важливе та корисне, переконані тренери елітівців. Змагання – це є спортивний ріст. Це великий стимул і мотивація для дітей. Адже в першу чергу у нас в основі спортивний танець. Вже інші хореографії для загального розвитку. Цього року я б це не назвала чемпіонатом, а швидше всього це внутріклубні змагання, тому що приймали участь тільки дітки нашого міста. Чому поясню? Тому що, на жаль, в нашому місці ще відповідної бази ми не підготували. Змагання ж провели в 15-те. Загалом у них взяло участь 150 спортсменів 23 категорій. Змагалися між собою якнайменше вихованці клубу, 4-річні танцюристи, так і старші, 19-річні. Щодо суддів, то серед них були як справжні професіонали, досвідчені тренери, так і учні еліту. Ну і вже моїх учнів запросили сьогодні до суддійства, тому що за результатами чемпіонату України в лютому місяці у Львові в нас два спортсмени отримали кандидати в майстри спорту. Звичайно, це дуже добре і для дітей, і ми гордимося ними, так. А запросила своїх колег з інших областей – Ужгород, Стрий, Львів, Київ. І оцінювання проводили тільки незалежні судді. Якщо ти фахівець, розбираєшся в танцях, то, зрозуміло, це не важко. Є деякі такі свої трудності, свої нюанси, але якщо є хороша практика, то оцінювати змагання для мене, принаймні, легко. Саме головне – це музикальність, чувство ритму. На паркеті демонстрували європейські та спортивні, сучасні, бальні танці. Було у них все – емоція, грація, професіоналізм. Перша частина відділення змагань були в основному всі початківці. То видно, що діти перший рік займаються. Дуже хороші, цікаві пари були, перспективні. Видно, діти і емоційно танцюють, і технічно хороші дітки. Тобто перспектива є у цих дітей. Що мене вразило, дуже велика кількість дітей. Для одного клубу це досягнення велике. По закінченні першої частини змагань відбувся і флешмоб за участі учасників змагань, їх батьків та диснеївських героїв. Далі – нагородження та враження. Вальс, джайв та ча-ча-ча. Мені дуже любиться танцювати. Перше місце – вальс, ча-ча-ча, джайв. Десь 2 роки. У другому відділенні відбіркових внутрішньоклубних змагань виступили старші учасники. Найкращих по закінченні батлу також нагородили. Оскільки наразі формується команда Закарпаття, то за результатами, ймовірно, визначать і її учасників.